Доброго ранку усім, хто починає цей день разом з нами. Світлого дня і настрою бажає вам канал ТТБ. Ну а попереду, протягом наступних 2 годин, у нас цікаві розмови з цікавими людьми. Ну і як завжди, гарна музика, тому не перемикайте. Синоптики найближчими днями прогнозують ожеледицю на Тернопільщині і закликають водіїв бути обережними на дорозі, і щоб не завдати шкоди ні собі, ні іншим учасникам дорожнього руху. Але як їздити, аби справді не завдати нікому шкоди, про це ми детальніше поговоримо далі у нашому ефірі з гостем нашої студії. Це викладач правил дорожнього руху і експлуатації транспортних засобів автошколи Володимир Шанайда. Вітаю вас. Добрий день, шановні глядачі. Ну, перш за все, хотілося б сказати, що цього року зима вже принесла нам декілька таких сюрпризів. Нещодавній снігопад і сьогоднішній снігопад. Тому питання, які сьогодні будуть розглядатися, будуть аналізуватися, вони є досить актуальні. І необхідно буде дотримуватись особливих умов руху, як і водіям, так і пішоходам. Оскільки, як ми вже знаємо, наші тротуари, наші узбіччя, вони абсолютно під час снігопаду не пристосовані для руху пішоходів і створюють небезпеку для водіїв. Тому потрібно бути в таких погодних умовах особливо і особливо обережними і завбачливо прогнозувати свій рух як водіям, так і нашим пішоходам. Якщо говорити про правила дорожнього руху, які ми пропагуємо, вивчаємо в автошколі «Мегадрайв», то слід зазначити, що цей державний документ дуже обмежено регламентує наші дії і пішоходів, і водіїв під час снігопаду, під час ожеледиці. Існує тільки один розділ, який навіть декілька пунктів, які говорять про те, що заборонено буксирування транспортних засобів в ожеледицю в умовах гірських доріг. Це єдине, що. А вже інші супутні документи, навчальна література, дає більш чіткі рекомендації щодо поведінки, як правило, водіїв на слизькій дорозі. Чи це буде мокра дорога, чи це буде ожеледиця, чи це снігопад. Перед тим, як говорити про поведінку водіїв в таких умовах, я би дуже хотів звернутися до пішоходів. Якщо водії в зимовий період все-таки, як ми кажемо, перевзувають своїх стальних коней на зимову гуму, то наші пішоходи, ну, я розумію, що взувають зимове взуття, але не завжди підошва є такою, яка би забезпечувала надійне щеплення з снігом, чи з асфальтним покриттям, чи з тим самим льодовим покриттям, яке ми бачили вже на тротуарах нашого міста. І дуже велика небезпека, коли люди підходять до пішохідного переходу, вони внутрішньо відчувають необхідність зупинитися, але оце інерційний рух, який вони отримали, не дає їм цієї змоги, і це може бути причиною швидкого виходу на проїжджу частину. Це може бути причиною, що хтось посковзнеться і просто виїде на проїжджу частину. Тому я би перш за все просив пішоходів бути дуже обережними. Вони повинні зрозуміти, що транспортний засіб має певну вагу, має певну швидкість. І якщо є нормативно визначена дистанція, на якій повинен водій зупинити свій транспортний засіб в суху погоду на асфальті, то ці дистанції в десятки разів зростають, коли ми рухаємося по снігу або по ожеледиці. Через то ще раз закликаю пішоходів бути обачними і з розумінням відноситися до тих водіїв, які, можливо, десь не встигають скерувати свій транспортний засіб. Можливо, вони і не можуть його скерувати, тому що мокрий сніг, вкатаний сніг, а тим більше, якщо під тим снігом ще є лід, це надзвичайно складно зробити.
Ну і за таких умов, відповідно, мова може йти і вже про вимоги до водіїв, коли випадає сніг. Ну, перш за все, хотілося б сказати про основну вимогу до водіїв. Це все-таки на сьогоднішній день, хто ще не встиг цього зробити, це нагальна потреба. Змінити літню гуму або демісезонну гуму на зимову. До речі, є багато водіїв, точніше, які не поспішають цього робити чомусь. Безпечні такі люди. Ви знаєте, коли був перший великий снігопад в нашому місті, так сталося, що мені довелося в той день повертатися до Тернополя з іншого міста. І я був вражений, скільки машин, скільки водіїв пересувалися на... Власне, машина була на літній гумі. Це надзвичайно небезпечно. Автошкола «Мегадрайв» не хоче просувати жодної торгової марки. Але ми завжди своїм учням говоримо про те, що якщо для машини літнє взуття може бути одне, то на сьогоднішній день виникає вже нагальна потреба мати хоча б два змінних зимових взуття. Для машини мається на увазі. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що зимову гуму роблять трьох типів. Для глибокого снігового покриття з великим грубим профілем, для того, щоб було краще зачеплення із таким снігом, який падає сьогодні, власне, мокрий сніг, який є глибокий сніг, який добре трамбується, і тоді автомобіль себе впевнено почуває, він не пробуксовує, його не заносить. Це є зручні, комфортні умови для їзди водіїв, от, власне, в таких умовах. З другого боку, коли цей сніг вже буде вкатаний, коли він буде дуже слизький, то за таких умов краще використовувати так звану багатопрофільну ламельну фрикційну гуму. Вона забезпечує щеплення, і навіть якщо відбувається якесь пробуксовування, то ці ламелі дуже податливі, повздовжні і поперечні, і вони, власне, роблять такий ріжучий клин, який зачіпає ось цей верхній шар і витягує машину. Ну і третій тип гуми – це шипована гума. Її використання в ожеледицю, звичайно, себе виправдовує, в навкатаному снігу виправдовує, але коли ми починаємо на такій гумі рухатися вже десь по бруківці, по асфальтному покриттю, ну, створюються певні негативні моменти. Це і шум шипів, і вони мають здатність вискакувати із протектора і, відповідно, створювати небезпеку як для пішоходів, так і транспортних засобів, що рухаються позаду. Ну і ще є такий засіб, який дозволяє безпечно вибиратися снігових заметів, рухатися по вкатаних дорогах. Я би його рекомендував виключно в екстремальних умовах використовувати. Це протибуксувальні ланцюги. На сьогоднішній день, на сьогоднішню зиму необхідність мати комплект хоча б з двох протибуксувальних ланцюгів, ну, це вже є необхідністю. Але багато водіїв кажуть, що ланцюги псують їм шини. Чи справді це так? Чи може ланцюг зіпсувати колесо? Якщо водій буде рухатися систематично з використанням цього ланцюга, так, він буде зношувати, тому що це є додатковий елемент, який має механічний вплив на покришку колеса. І оскільки в нас відбувається вже опосередковане щеплення, це до певної міри приводить до руйнування поверхні колеса. Але якщо говорити про результат використання, про вартість дорогого ремонту, здоров'я, про інші видатки, які можуть бути, супроводжувати будь-які ДТП і так далі, то я не думаю, що вартість пошкодженої гуми можна співставити з тими негативними явищами, які можуть мати місце, якщо цього не використовувати. Але ще раз я хочу наголосити, що такими засобами слід користуватися виключно от в екстремальних умовах.
коли є глибокий сніг, не можна вибратися, або потрібно кудись проїхати, і снігові замети, надзвичайно глибоке покриття снігове, яке утруднює рух автомобіля, то тоді ними варто скористатися. Ну, це не є засіб для систематичного використання. Скажімо, якщо ожеледиться на дорозі, і водію треба негайно зробити якийсь маневр конкретний, так? Скажімо, пригальмувати. Як правильно це робити, щоб автомобіль не злетів у кювет, чи, не дай Бог, не перекинувся? Якщо говорити про ожеледицю, про слизькі умови, то питання негайного маневру повинно відпасти. В нашій автошколі, в Мегадрайві, для наших учнів ми завжди говоримо, що перш за все, відповідно до рекомендацій, які висвітлені в підручнику водія за авторством Фоменка, там зазначається, що рухатися по ожеледиці потрібно плавно, не здійснюючи різких рухів, тобто не вивертати кермо в одну чи іншу сторону. І якщо необхідно затормозити або загальмувати автомобіль, перш за все це потрібно виконувати за допомогою двигуна, не вимикаючи передачі, не витискаючи педалі щеплення. Тільки в цьому випадку автомобіль буде до кінця керований і буде прогнозовано зупинятися. І другий момент. Звичайно, що двигуном важко зупинити автомобіль на короткій дистанції. В цьому випадку потрібно багаторазово різко натискати на педаль тормозу. Сучасні автомобілі обладнані новими системами безпеки. Серед них виділяється така система, як антиблокувальна система, яка забезпечує періодичне провертання коліс двигуна, коліс автомобіля при працюючому двигуні. І такий режим гальмування, він є найбільш ефективний. Але навіть при використанні системи АБС, все рівно краще багаторазово натиснути на педаль гальма, і автомобіль зупиниться набагато швидше, ніж це може відбуватися при різкому натисканні і утримуванні педалі. Ну і ще одна рекомендація, сама важлива. Коли є снігопад, коли є ожеледиця, не може бути швидкої їзди. Їзда в цьому випадку повинна бути, як от в цих пар, які демонструють нам фігурне катання на льоду. Звичайно, в них є повороти, в них є різні рухи, але вони завжди вирізняються плавністю. На снігу, в ожеледиці, рух будь-якого транспортного засобу повинен бути плавний і повинен бути прогнозований. Якщо водій відчуває, що він вже не справляється з керуванням, що автомобіль як санчата рухається вперед, значить потрібно забирати ногу з педалі газу, з акселератора і починати, не змінюючи положення керма, починати гальмування двигуном. Коли автомобіль вже стабілізується, тоді починаємо додатково приторможувати. Ніяких різких рухів. Основне завдання – це втримати автомобіль в тому напрямку руху, як він йде початково. От якщо все-таки через ожеледицю в нас стаються ДТП, бо таке часто буває, такі погодні умови просто сприяють аваріям чомусь. І все-таки які помилки найбільше роблять люди? Водії не вміють гальмувати, чи водії просто їздять на великій швидкості, не розуміючи, що під час ожеледиці це дуже небезпечно? Ви знаєте, це є комплекс. Не може бути однієї причини. Це є завжди комплекс. Перш за все, це є неправильно вибрана дистанція. Оскільки вважається, що водії привикли до певних літньо-осінніх умов руху. І, здається, автомобіль їде так, як і в попередньому випадку, але умови змінилися, щеплення з дорогою змінилося, відстані міняються дуже швидко. І якщо передній водій починає правильно зупиняти свій транспортний засіб, він зупиняється швидко. Якщо хтось не дотримується дистанції і з запізненням починає це робити, особливо на ожеледиці. Особливо в нас є така небезпечна ділянка в районі Березовиці, де ніби і можна досить швидко рухатися, і є світлофор при повороті на диспансер. От в цьому місці досить часто ми маємо ожеледицю, і машини здоганяють одна одну. Це є перший момент. Другий момент – це є внутрішня безпека.
От люди не розуміють всієї небезпеки, яку створює ожеледиця. Ну і третє, це є той фактор, що ми завжди поспішаємо. Ми сподіваємося, що хтось зробить це швидше. В даному випадку треба покладатися тільки на свої зусилля, на свої вміння і на свої практичні навики. І основне – не допускати пробуксовування ведучих коліс, передніх чи задніх. В нашій автошколі, в Мегадрайв, автомобілі є різних приводів – передньоприводні і задньоприводні. Кожен слухач нашої автошколи, кожен учень нашої автошколи має можливість навчатися як на автомобілі з переднім приводом, з механічною коробкою передач, так само і на автомобілі з заднім приводом, з автоматичною коробкою передач. Тобто вони можуть відчути вже різницю в одному і в другому варіанті і вибрати для себе на майбутнє то, що їх найбільше влаштовує. Якщо хтось хоче драйвової їзди, як ми кажемо, мегадрайвої їзди, значить це є механічна коробка передач, але треба пам'ятати про ту безпеку, яку ми повинні забезпечити в процесі руху. Для більш розважливої їзди, для безпечної їзди, для плавної їзди є автоматична коробка передач. Я не так давно пересів на автомобіль з автоматичною коробкою передач, і от, власне, в ці снігові замети вона мені дуже допомагала. Не було випадків, коли я під горку або десь в таких от складних умовах, щоб передні колеса пробуксували. Плавний хід завжди забезпечив мені виїзд з надзвичайно складних ситуацій. Ось такі моменти ми акцентуємо в навчальному процесі, ну і пропонуємо іншим учасникам руху зважувати на це. Зрозуміло. Ну що ж, я дякую вам за ваші рекомендації. Надіюся, що водії, які нас слухали, візьмуть до уваги ваші поради, так, і будуть обережними на дорогах. Протягом тижня наші тернопільські активісти і просто добрі люди проводили акцію, яка має допомогти людям, що мають діток з особливими потребами. І детальніше про цю акцію ми поговоримо із гостями нашої студії. Це Оля Гордієнко і Тетяна Горбуніс. Отже, розкажіть, будь ласка, що це була за акція, чому саме вона була присвячена і які її результати? Акція, як ви вже сказали, називається «Особливо дитина любима». Стартували ми її 28 листопада в рамках тижня до Дня людей з інвалідністю. Так? Тобто 3 грудня відзначається Міжнародний день людей з інвалідністю, і ми вирішили зробити таку акцію тижневу. Це, в першу чергу, інформаційна, так? Про інформування батьків, людей, які стикаються з дітьми, які мають особливі потреби, про те, що є в Тернополі. Значить, перед тим, щоб підготуватися, ми зробили отакий от плакатик розробили, так? На ньому зображені діючі громадські організації в місті Тернопіль, які допомагають людям з особливими потребами. Так, вони займаються щодня. В них, ну, почнемо з того, що працюючи з людьми з особливими потребами, зокрема з їхніми батьками, ми зіткнулися з тим, що не інформують батьків про те, що де вони можуть отримати допомогу чи підтримку, коли в них народжується така дитинка. Ми прописали певний перелік організацій, де батьки відвідують і можуть бути проінформовані, і почали розміщення ось таких плакатів. Почали ми з пологових будинків. Так? Чи цікавилися люди цією інформацією? Можливо, ви вже знаєте, може до якихось організацій вже й почали звертатися за допомогою? Наразі такий темп і такий режим, що я не можу сказати, чи вже протягом тижня хтось новий з'явився, так, у когось. Але я думаю, що батьки вже, бачачи це, ну, принаймні можуть підготуватися до зустрічі з спеціалістами і помічниками, волонтерами. Пані Тетяно, от, наприклад, якщо батьки з маличку, тобто от народилася дитина і в неї вже є якісь, скажімо, недоліки, так, якісь вади чи якісь особливості у здоров'ї, і батьки, скажімо, тривалий час не звертаються ні до яких, ні організацій, ні до лікарів, не шукають десь підтримки, а просто, ну, стараються якісь, знаєте, як то кажуть, самолікуванням займатися. Чи правильні такі дії, чи все-таки за дитину треба братися від самого початку, аби воно дало результат, як ви вважаєте? Звичайно, потрібно з самого початку братися за
власну дитину, за дбання про її здоров'я, за розвиток. І я хочу сказати, що у нас в місті Тернополі на сьогоднішній день є дуже тісна співпраця з не тільки з громадськими організаціями, які об'єднали сім'ї, в яких є дітки-інваліди, а дітки з особливими потребами, але і дуже тісна співпраця з державними структурами, з управліннями, з відділами, які в тій чи іншій мірі причетні до надання послуг такій сім'ї. Вперше, хто приходить в таку сім'ю? Це, звичайно, дільничий педіатр. Дільничий педіатр, яка є хорошим союзником і порадником даній сім'ї по вихованню, по розвитку дитини. І коли медичний працівник, яка відвідала сім'ю, бачить, що є в дитинки особливі потреби і потрібна допомога соціальних служб, звертається тоді до нас. Пишуть нам такого листа і інформують, що за такою-то адресою проживає така-то сім'я, і в ній от є така особлива дитинка, де потрібна на сьогоднішній день в першу чергу допомога батькам. Батькам в консультаційному, в інформаційному форматі, в наданні допомоги, залежно від того, в якому стані здоров'я дитини, чи в гуманітарному плані, чи в плані оздоровлення, чи в плані надання можливо, оформлення грошових пільг і так далі, і так далі. Тобто це дуже скрупульозно вивчається. Ми такі сім'ї беремо на соціальний супровід, і супроводжуємо їх в інтенсивному порядку, перед цим зробивши оцінку потреб дитини, оцінку потреб сім'ї, інтенсивно її супроводжуємо 3-6 місяців. І в нас дуже хорошими союзниками, партнерами, звичайно, є громадські організації. Ви знаєте, що в нас сьогодні в місті Тернополі майже 1000 дітей, якщо бути точним, це 984 дитини з інвалідністю. Це майже 1000 сімей тернополян. І частина з цих сімей, які виховують особливу дитинку, вони об'єдналися в громадські організації відповідно до захворювання дитини. Від захворювання, наприклад, якщо це дітки мають церебральний параліч, то є в нас така громадська організація «Крила Ангела». Дітки з синдромом Дауна – це громадська організація «Бебіко». І коли ми співпрацюємо з сім'єю, ми співпрацюємо з не тільки з державною установою, там, наприклад, з медичною службою чи з закладами освіти, але і в першу чергу ми стараємось підтримати хороші стосунки з нашими партнерами, з громадськими організаціями, які надають допомогу сім'ї вже в залежності від захворювання дитинки. Ось от в такому плані. Це ніби якби група взаємопідтримки йде. І ми хочу сказати, що ми радо приймаємо і підтримуємо цікаві проекти громадських організацій, як ми називаємо соціальне спрямування. І ми от якраз підтримали і ось цей проект «Особлива дитина любима». Він вперше в нас в Тернополі. Ініціатором стали якраз Оля Гордієнко і якраз громадська організація «Бебіко». Ось, і нам дуже приємно, що ми от є такими партнерами в даному проєкті. От ви кажете, що близько 1000 таких діток є, так? Чи так же ж масово звертаються до вас люди? Чи все-таки половина, чи, можливо, більшість пасивних? Є різні. Є різні. Є такі, які самостійно звертаються, є такі, які переадресовують, є такі, які, наприклад, нас повідомляють, є такі, яких ми знаходимо. Тобто є різні ситуації. І саме основне, що в даній ситуації ніхто не був байдужим. Розумієте, якщо навіть знають, що є така сім'я, є така дитинка, і десь сім'я замкнулася в своєму такому просторі, бажано, щоб вони все-таки повідомляли, що є така сім'я. Можливо, потрібна допомога, я кажу, в інформаційному плані, в юридичному, в психологічному, матеріальному, так, фінансовому. Якщо людина не звертається, бажано навіть хто поруч, щоб про таку сім'ю нас так повідомили. І звернули увагу. Олю, ви безпосередньо як людина, яка працювала з дітьми і працює з дітьми, які мають певні фізичні обмеження, так? Я знаю, що колись ваша організація із аутистами, якщо не помиляюсь, працювала із даунятами. Ви людина, яка бачить, як змінюється дитина в процесі спілкування і роботи з нею педагогів, які відповідно десь мають якісь програми праці з цією дитинкою. Чи насправді дають організації якийсь результат, чи ви це бачите, чи він очевидний, чи батьки помічають. І насправді тим батькам, які ще десь мають такі проблеми, так, але не завели свою дитину до якихось відповідних фахівців, можливо, порадити це зробити і на прикладі
пояснити, що це справді дає результат? Насправді дуже великі, хороші результати ми спостерігаємо в діток, якщо вони звертаються до нас маленькими, тобто батьки з півроку, 3 місяці, 4 місяці ми починаємо якусь роботу з дітьми, і потім вже, ну, відповідно, використання різних нових, ну, таких хороших програм дає дуже позитивні результати в плані того, що наші дітки вже починають відвідувати загальноосвітні заклади, садочки і школи, і ми разом з ними, от вони ростуть, і ми ростемо разом з ними, і громадські організації, і державні установи так само. Ми готуємося до того, що вони повністю готові в суспільство, в соціалізацію. Окремо є певні моменти, да, на які, так, на які потрібно звертати увагу. Але саме основне – це те, що от, навіть подивившись фотографії, так, які ми готували от, до Дня людей з інвалідністю, і діти мали таку можливість відвідати фотосесію, ви можете побачити, от, наприклад, візьму тут одненько. Ага. Ось. Я думаю, що ці фотографії, вони багато чого скажуть самі за себе. Тобто це є діти, які в нас від маленького, від народження, які кожного дня мають спілкування, мають хороші програми, так, навчання. Ну і зокрема, хочеться відзначити роботу батьків тоді, тому що коли вони разом, вони є дуже сильною командою, вони дуже гарно працюють, з ними дуже приємно спілкуватися. І дітки всі дуже такі світлі і добрі на вигляд. Дійсно, діти, яким, ну, дуже сильно хочеться справжні, допомогти. Тому що так вийшло, що їм не, вони не вміють маніпулювати так, як вміють дорослі, інші люди. Вони вміють любити і бути теплими. Що ви порадите батькам, які вдома все ж мусять якось також додавати свою лепту до виховання тієї дитинки з особливими потребами? Як вдома варто з дитиною спілкуватися, як займатися і взагалі знайти підхід до особливої дитини? В першу чергу, це не сидіти одному. Так? Зараз за допомогою мережі інтернет можна спілкуватися в будь-який час, в будь-якому вигляді. Так? Ми всі є відкриті в мережі, ми всі вільно можемо допомагати програмами, навчаннями, але, ну, все-таки не залишатися вдома наодинці. Це все-таки виходити в коло. Зараз у нас є дуже гарні заходи і до свят, і взагалі, які дозволяють вам побути трошечки в колі таких же самих людей і отримати підтримку небайдужих. Хочу додати на рахунок заходів. Заходи дійсно є цікавими, вони є тематичними. Діти наші вже їх чекають, вони, наприклад, готуються. Так. Вони дуже люблять. Ну, всі дітки люблять свято Миколая. У нас є теж домовленість з театром актора і ляльки, коли у нас проходить заходи для таких дітей свято Миколая. Обов'язково іде ще з сурдоперекладом, тому що у нас є слабочуючі дітки. Дітки наші дуже люблять заходи до Дня сім'ї, до Дня захисту дітей. А сьогодні в нас взагалі дуже гарний великий захід, до якого вони теж готуються, і він є традиційним вже. Це така благодійна акція «Повір у себе, прекрасне в твоїх руках». В програмі заходу будуть і майстер-класи для дітей. Кожна дитинка буде зі своїми батьками, з волонтерами робити новорічні вироби, прикраси, там будуть ангелики, відкриточки. Ось. І крім того, з ними буде розважальну програму проводити вундеркінди, великі ростові ляльки, і, звичайно, буде лялькова вистава. Дітки наші дуже люблять лялькові вистави, кожного разу їм стараються надати для перегляду нову виставу. І для нас це дуже важливо те, що дітки приходять на такі наші заходи з батьками. З батьками, вони в колі сім'ї, в колі друзів, вони в колі однодумців, і вони серед такими, які вони є. Тобто, і волонтери в нас – це студенти Тернопільського медичного університету, педагогічного університету, які дуже також чекають цього заходу і виступають хорошими, добрими помічниками. Тобто можна буде приходити батькам, з так, дітками? Можна приходити. Без всяких обмежень, без реєстрації? Так, так, без реєстрації. Будь ласка, приходьте. У нас дуже гарно, цікаво буде. Буде ще виставка дитячих робіт, дитячих малюнків. Ті, які відвідують громадські організації, які є членами громадських організацій. Тобто вони також покажуть ще свої досягнення, які вони мають на сьогоднішній день. Угу. Пані Оля, от ви як педагог, який займається з такими дітками, як ви вважаєте, от ви розповідаєте про те, що важливо
людям з особливими потребами взагалі об'єднуватися, так, і разом якось вирішувати свої проблеми, разом ставати на ноги, так, разом йти так по життю. Є батьки, які вважають, що, скажімо, якщо в їхньої дитини не дуже виражені оці обмежені можливості, вони вважають, краще я дитину віддам у звичайний садок, у звичайну школу, і як би важко там дитині не було серед інших діток, які повністю здорові, скажімо, я все-таки віддам, щоб дитина була там чи інтегрована група, там чи клас, чи просто у звичайний клас, тобто де більше й немає діток з обмеженими можливостями. Як ви думаєте, чи це добре насправді? Це насправді є гарна, так, ініціатива, гарно, це є добре. І якщо готові учні, готова школа, готові спеціалісти, в першу чергу це мають бути готові дорослі до того, що буде ця дитина, так, або людина з особливими потребами в їхньому колективі. Але є ще одна сторона, це те, що от ми маємо на прикладі вже, що дівчинка все-таки обрала, коли підросла, вона все-таки мамі сказала, що мамусю, я би хотіла бути в колі таких же самих людей, як я. Їй там комфортніше. Ми повинні спостерігати протягом того періоду розвитку дитини, що для неї є краще. Тому, знов-таки, в нас є дітки, які пішли вже до школи звичайної. Я раджу все-таки батькам дзвонити, якщо телефонуйте нам, якщо виникає якась ситуація, ви бачите, психологічно ви не готові так чимось допомогти дитині якось її адаптувати. Ми долучимося, трошечки підскажемо, і тоді тій дитинці буде легше, мамі буде легше. І ми разом так пройдемо цю ситуацію. Тому що нам здається, що інколи так накопичується, це все так, от якийсь там і навіть негатив. І коли ми разом ще до когось звертаємося, це легше подолати. І тому все-таки краще за все обирайте те, що буде краще для вашої дитини по вашому серцю. Не те, що ви думаєте розумом своїм, а серцем. І бачите серце. Так? Mm-hmm. Так. Дуже часто батьки, в яких є діти з певними фізичними обмеженнями, чомусь помічають тільки те, що дитину треба лікувати, за дитиною треба дивитися, її треба возити по різних лікарях, санаторіях і так далі. Але разом з тим, часом батьки забувають, що діти з обмеженими можливостями насправді дуже талановиті. Так? Так. Не дарма кажуть, якщо Бог в чомусь людину обмежив, то в іншому її обдарував. Так. Як батькам розкрити дитячий талант, дитини з особливими потребами? Перш за все, це в закладах, де вона буде відвідувати, так, щось, якісь заняття чи якісь уроки буде проводити. Так? Тобто для того, щоб визначити певну схильність дитини, потрібен все-таки спеціаліст, який допоможе. Мама теж може побачити, якщо дитина краще малює, так, ніж співає, то віддати в якийсь гурток, тим більше в нас їх дуже багато в місті, і можна розвивати. І є наразі в нас в Тернополі є спеціалісти і є педагоги, які беруть і на музику, і на співи, і на малювання, навіть безкоштовно таких діток, тому що вони все-таки хочуть долучатися до того. Нам здається, що ніхто не хоче. Знаєте, там от батьки мені, та ніхто. Ну, а ви запитайте, от в першу чергу, коли ви запитуєте людину, боїтеся ви запитатись, запитаємось ми. То стукає, тому відкрите. Так, тому не всі серцем. Людина може і не знати, що ви хочете цього. Питайтеся, а ми з радістю допоможемо в тому розвивати. Тим більше, що в цьому напрямку вже в світі є дуже гарні перспективи і дуже гарні напрямки. Ми можемо це розвивати в нас в місті. І театральні, так, здібності наших дітей, коли вони ходять в ляльковий театр, потім ми їх можемо самих ставити на сцену, і вони нам будуть показувати якусь казочку чи співати якусь пісеньку. Це і малювання, це і спорт. Ось це є, ну, потрібно розвивати це. Так, ну, не потрібно ставитися до дитини з особливими потребами, як до якоїсь хворої, от перш за все. Це є звичайна людина, просто є певні якісь потреби, можливості. Пані Тетяно, коли до вас, скажімо, звертаються батьки, так, за якоюсь, можливо, допомогою, чи доводиться їх переконувати, що не варто комплексувати щодо того, якщо в твоїй дитини, можливо, щось не так зі здоров'ям? І чи багато батьків сьогодні насправді мають цей комплекс і бояться все-таки зробити той перший крок? В той час, коли другі батьки розуміють, що це насправді, як каже пані Оля, не проблема, це просто, ну, спосіб життя, багато людей кажуть, так? І, можливо, вам доводиться якось пояснити батькам, що насправді не потрібно ховатися за спинами інших? Я наведу такий приклад. Років десь 8-9 тому ми вперше для таких особливих діток запропонували лялькову виставу. Прийшло небагато батьків з дітками, це десь було половина залу, 15 хвилин дітки дивилися виставу, а далі всі почали плакати. Тому що, по-перше, для них це був незнайомий, більшість них почала плакати, незнайомий зал, атмосфера, освітлення, музика, звуки, і людей багато чужих. На сьогоднішній день у нас повний зал дітей з батьками. У нас може не висидіти виставу
одна або дві дитини новенькі, які прийшли в перший раз. Вони з задоволенням, дітки наші, біжать на виставу, вони люблять фойє лялькового театру, вони люблять акваріуми розглядати, вони, кажуть, з радістю займаються в майстер-класах, які є. І так сталося, що ми один раз не провели лялькову виставу, до одного заходу була гарна, чудова погода, ми запропонували захід на відкритому повітрі. На нас образилися і батьки, і дітки. Чому? Ми привикли до нашого традиційного залу з ляльками, з акторами. Ми хочемо виставу, ми хочемо ось такий вихід разом з сім'єю на відпочинок. Хоча, кажу, був і альтернативний варіант. Хтось і прийшов на захід, який був у нас в парку, а в більшості от захотіли якраз от лялькового театру. До чого я веду? Я веду до того, що саме основне – це бажання батьків. І дійсно не закриватися. Старатися з дітьми відвідувати всі ті заходи, зустрічі, які пропонуються їм в громадських організаціях, які пропонуються їм міською радою, які пропонуються управлінням культури. Це для дітей дуже важливо, інтегрування в світ. Це дуже важливо для батьків, тому що вони будуть бачити, як їхня дитинка розвивається, як вона сприймає навколишнє оточення, як де підстрахувати дитину, де можна їй дозволити самі приймати рішення. І от наглядний приклад, от якраз от ця от ситуація, яка ось у нас була влітку, так і в Тернополі, і ми дуже раді. Я хочу сказати, що наші діти дуже люблять різні такі ще відпочинкові заходи, це і сімейні табори. Так. Коли виїжджають на відпочинок в літній період, батьки з дітками. Не в Тернополі вони, не в ляльковому театрі, не в парку там Шевченка, а вони виїжджають. Перша поїздка завжди є дуже складною. По-перше, складно наважитися на таку поїздку. По-друге, організувати. Організувати, так. Ті, хто є організаторами першої такої поїздки, вони після поїздки, ну, дуже їм важко. Але проходить час, і батьки розуміють, наскільки їм було цікаво, важливо поїздити. І я, от, Оля може розповісти, які в них гарні проводяться так, табори, поїздки. Так. Щоліта ми їздимо в табори, ми їздимо взагалі на Закарпаття, тобто це далека дорога, скажімо так, це потяг. Але в нашому випадку ми перш за все беремо маму і дитину, і братика, сестричку, однозначно, це, і допомагаємо їм. Їздимо, ну, цього літа в нас це було 62 чоловік, тобто це цілий вагон, так, потягу. В нас були і татусі з нами, тобто ми їхали такою великою командою. І хочеться підкреслити те, що покращується стан здоров'я, тому що батьки відпочивають, і дитина відпочиває. Ми робимо різні і процедури водні, повітряні. Так? Ми гуляємо, ми розвиваємося, ми спілкуємося, ми співаємо. У нас дуже-дуже напружений такий графік в той період табірський. Але це є дуже гарно. От ми, починаючи з 2011 року, ми перший раз поїхали в Карпати. І так ми кожного року, тепер ми їздимо в одне то саме місце, але ми, нас запрошують, ми приїжджаємо і в інші, долучаємося до табори. І навіть з малесенькими дітками до року часу, до року, хто має, так, немає щороку, ми теж їздимо і тримаємося разом. Отже, об'єднуватися і шукати десь допомоги – це тільки на краще, так? Так. Ну, і якщо будете бачити інформацію, то діліться, будь ласка, з тими, хто потребує її, і ви знаєте, з ваших рідних от, потребує от такої допомоги. Тобто можна зробити життя цікавим, активним, насиченим, так, яскравим. Ну що ж, я дякую вам за розмову, за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякую. У Тернополі вже почали встановлювати головну ялинку міста, чи не найбільшу радість тернополян, і особливо маленьких дітей. Який вигляд матиме ялинка цього року і як прикрасять наше місто ілюмінацію, далі поговоримо у нашому ефірі з гостем нашої студії. Це заступник начальника управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради Андрій Друздовський. Доброго. Вітаю вас. Отож, пане Андрію, нарешті тернополяни дочекалися того моменту, коли в Тернополі вже буде стояти ялинка, так? Розпочали її встановлювати, якою вона буде, коли ви її плануєте завершити і який вигляд матиме місто цього року? Ну, починаємо готуватися до
новорічних і різдвяних свят. Ну і ми запланували і розпочали роботи за допомогою комунального підприємства «Тернопільміськсвітло». У нас підрядник головний по облаштуванню новорічної ілюмінації. Він розпочав з 28 числа комунальне підприємство монтувати нашу основну ялинку міста Тернополя. Дана ялинка вже практично експлуатується шостий рік, практично маємо. Вона з кожним роком покращується, тобто покращується склад іграшок, склад святкової ілюмінації. Ну, на цей рік, скажімо, ми в минулому році, скажімо, постаралися більше її, скажімо, більше освітлили, обновили іграшки ялинкові. В цьому році ми при ревізії, коли буде проводиться монтаж іграшок, навішування ілюмінації іграшок, також звернемо увагу на те, на кількість їх, на їхню якість, яка під час зберігання могла би, скажімо, бути недостатньою. І, відповідно, будуть докуплятися ще нові іграшки і нове, скажімо так, освітлення при потребі. Ялинка, окрім цього, комунальне підприємство «Тернопільміськсвітло» буде здійснює зараз роботи по влаштуванню ще додаткової ілюмінації по вулицях, тобто навкруги в районі театрального майдану. Проводиться ревізія того вуличного освітлення, яке на даний час висить по вулиці Сагайдачного і вулиці Валовій. При потребі буде проводитися заміна відповідних елементів і ремонт. Ну, що, якщо з нового що говорити, то планується, скажімо так, збільшити новорічне освітлення, новорічну ілюмінацію. Це по вулиці Сагайдачного, Майдані Волі, а також на пішохідних доріжках, які ведуть від Тернополя до ресторану «Максим». Тобто ми плануємо десь навішати святкову ілюмінацію на існуючі стовпи вуличного освітлення. Ну, я думаю, що це буде красиво і ефективно. Ну, і далі також буде ілюмінація повторюватися, так як в минулому році, це на драмтеатрі і над бувшим там магазином «Дністер» «Рутафара». Така сама буде. Наразі поки що, скажімо так, в зв'язку з тим, що якщо покращувати щось з ілюмінацією, на то потрібно значні кошти. Ми таких коштів на сьогоднішній день не маємо, щоб суттєво покращувати щось. Ну, можливе, що можливе, то будемо робити для того, щоб дійсно десь внести якісь, стараємося для того, щоб внести якісь зміни і на то є покращення. Ну, принаймні, якщо коштів немає, то нічого страшного, адже минулого року тернополяни були задоволені тим, як прикрашене місто. І особливо дуже гарно виділялися наші фонтани, так, зимові фонтани, які минулого року вперше були встановлені. Чи будуть вони цього року? Так. Чи добре збереглися? На даний час, скажімо, ці конструкції, які були встановлені в минулому році на фонтанах, їх 5 штук є по бульварі Шевченка і на фонтані, який веде від готелю «Тернопіль» вниз до «Сльози Гронського», так? Ну, так в народі називають «Сльози Гронського», фонтан «Каскад» називається, в народі «Сльози Гронського». Значить, ми ті металеві конструкції на сьогоднішній день покращили, тобто вони будуть більш такі естетичніші. Ну, і, відповідно, трошки покращиться і, відповідно, ілюмінація, і візуальне, скажімо, таке сприйняття тих фонтанів. Вони будуть кращі, як в минулому році. Взагалі, всю ілюмінацію, ту, що ми плануємо зробити, ми плануємо повністю роботи завершити до 16 грудня, для того, щоб, скажімо, в переддень свята Святого Миколая урочисто відкрити, скажімо, засвітити ялинку. Ну, всі діти чекають цього року Миколая не тільки тому, що Миколай подарунки розноситиме, а тому, що справді на площі велике свято буде. Кожного разу це таке видовищне свято, коли запалюють ялинку, так? Ну, так. Ну, і цікаво, скільки вони простоять, ці всі речі у нас в місті, скільки ми можемо ними натішитися, чи це цілу зимку буде, чи... Ну, як щороку, фактично, вже традиційно, ми святкуємо Новий рік, різдвяні свята всі, і по завершенню різдвяних свят,
скажімо, там 19 січня, то будемо вже робити демонтаж тих всіх новорічних. Новорічних прикрас. Угу. Ну і наскільки ми знаємо, вже спілкувалися із представниками міської ради, що насправді ілюмінація не дає великих затрат місту, так, по електроенергії. Вона економна. Так, звичайно, тому що колись, скажімо, на Ялинці і по вулицях міста висіли лампочки розжарювання, такі звичайні лампочки розжарювання. Тепер всі наші гірлянди, всі наші вуличне освітлення, воно є світлодіодне. І воно, звичайно, в 10 разів фактично зменшує споживання електроенергії. Скільки часу може прослужити така техніка наша, така ілюмінація? Це на роки, на 10, 5, чи, можливо, це вічна річ? Ну, вічно-вічно нічого не буває, але, скажімо так, якщо буде виходити з ладу, то буде, звичайно, замінюватися. Тобто вона буде служити до тих пір, поки, скажімо, не вийде з ладу або не втратить своєї привабливості. А звідки взагалі вибирати у міській раді ідеї, як прикрашати наше місто? Ну, є в нас креативні люди. Досвід за кордоном запозичають. І які, скажімо, десь беруть із за кордоном, і їздять за кордоном, і в інтернеті працюють, і на таких, відповідно, значить, нарадах вносяться пропозиції, і, відповідно, їх реалізовується. Зрозуміло. Ну що ж, будемо очікувати, коли нарешті запалять нашу ялинку, коли ми побачимо наше місто в казкових таких ілюмінаціях, які минулого року, зможемо помилуватися нашим вечірнім прекрасним освітленим містом. Я дякую вам за розмову, за те, що завітали до нас сьогодні в студію.